Офіційно розпочати відзначення 10-річної дружби з містом Радебойль було вирішено на Петровському. І поки всі, хто зібрався біля будинку культури, чекали на прибуття не лише німецької делегації, а й гостей з інших міст, з якими укладені аналогічні договори, свій виступ розпочав жіночий ансамбль «Березіль». Цей ансамбль продовжив виступ і тоді, коли всі гості вже зібралися. До речі, українські пісні зачепили потаємні струни в душах гостей. Нинішній мер Радебойля навіть підтанцьовував під запальну народну мелодію. Перший представник міста Радебойль, що знаходиться неподалік від Дрездена, завітав до Обухова ще в далекому 97-му році, а наступного повернувся з цілою делегацією. Наступного 1998 року в Обухів прибула ціла делегація з Радебойлю на чолі з обербургомістром Вольфмаром Кунцем. Німцям Обухів так сподобався, що у травні 99-го року було укладено договір про співдружність. Від того часу наші міста щорічно обмінюються делегаціями, до яких входять також діячі культури. Тодішній мер Радебойля розповів, чим їм припав до душі Обухів. Wir waren auch von einer anderen Stadt eingeladen, aber wir haben nach dem Besuch, nach dieser Woche, hat Günter Philipp und ich gesagt, wir schlagen dem Stadtrat von Radebeul vor, diese Partnerschaft mit der Stadt Obuchov zu begründen. Dr. Kunze говорит, что тогда было на выбор два города. После Обухова надо было представить, посмотреть другой город и потом решать между ними, каким, кто будет партнером города Радебойля. И они посоветовались с Филиппом, Гюнтером Филиппом и сказали: «Лучше Обухова не найдем мы на Украине». Співпраця розпочалася відразу і нині дала чималі результати. Wir haben dann die nächsten Besuche gehabt, die Vertreter von Obuchov waren in Radebeul, die ersten Kulturgruppen kamen und dann haben wir darüber gesprochen, wie wir, was wir gemeinsam machen können oder auch wo wir helfen können. Ich denke noch an die große Unterstützung oder die große Aktion in Radebeul, wo es darum ging, dass wir für das Krankenhaus einen Inkubator beschaffen wollten. Мы думали, как же наполнить партнерство городов жизнью. Вначале построили культурные контакты. Мы ездили на праздник вина и урожая обуховчане. Затем большая акция была передача инкубатора для родильного отделения районной больницы. Можливість виступити надали й нинішньому голові Радебойля, кожне слово якого присутні зустрічали оплесками. Ich wünsche Ihnen, пусть мост дружбы между нашими городами будет прочным, будет вечным. Дети – наше будущее. Поэтому идею партнерства мы передадим как в Радебойле, так и в Обухове нашим детям. А голова добровільного комітету з партнерства міст Радебойля привітав обухівців з днем народження рідного міста російською. Я передаю вам многі сердечні привіти із Радебойля. Ще раз Боже спасибо за сердечне і довге дружество наших народів. Я желаю вам всього хорошого в настоженні і будущем. Спасибо. Наостанок заступник обухівського міського голови Віктор Рогоза висловив впевненість у тому, що таких річниць буде ще багато. І запросив гостей до парку, де було заплановано висадити молоді дубочки, як символ тривалої і міцної співпраці. А завершення такої доброї справи радебойльці відзначили піснями. Носить Wetter das Horn, Felder, Wiesen und Auen, leuchtendes Ehrengold, ich möchte also gerne noch schauen, aber
Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».